Стабільно було все добре, але, на жаль, ситуація, якщо говорити минулий, позаминулий тиждень, вона різко погіршилася. Ви бачите, що на слайді щоденний приріст ми мали на тому тижні від 670 до 1000 випадків, які захворіли. Це ті, які сьогодні звернулися. І ми побачили зовсім іншу картину щодо захворюваності дитячого населення і сама структура, яка дуже швидко поширюється, і при тому, що кількість тестованих надзвичайно є великою. Ну і слава Богу, що в тому плані, що сама тенденція щодо кількості летальних випадків, вона зменшилась. Це нас радує в тому контексті, і рівень самоскапіталізації він трошки зменшений. Це я 100% переконаний і ще раз наголошую, це завдяки тому, що все-таки на території Полтавської області ми маємо гарну імунну прослойку, за рахунок того, що свідомі громадяни і відповідальні всіх дала можливість більш краще вакцинувати людей.